До 2017 року російська окупаційна система в Криму працює скоординовано та злагоджено, трансформуючи під себе не лише політичну ситуацію, а й сам простір півострова, ландшафт, культурну спадщину і правове поле. Саме цього року одночасно відбуваються три процеси, які взаємно підсилюють одне одного: масштабне інфраструктурне будівництво, завершення ключових політичних судів та початок нових, вихід кримської теми на рівень міжнародних судових інституцій. Це хроніки окупації, 2017 рік, четвертий рік поневолення кримчан. Яким він був, розказую далі. У 2017 році будівництво траси Таврида входить в активну фазу. Це один із найбільших інфраструктурних проєктів, які Росія реалізує в окупованому Криму. Траса протяжністю понад 250 кілометрів має з'єднати Керч із Севастополем, проходячи через степові райони, передгір'я та через території, які археологи вважають одними з найбільш насичених пам'ятками на всьому півострові. Фактично, Таврида формує нову транспортну вісь Криму, орієнтовану не на внутрішні потреби півострова, а на зв'язок із Росією, зокрема з Керченським мостом, будівництво якого почали на рік раніше. Разом з прокладанням траси стартують найбільші в історії Криму археологічні розкопки. За офіційними даними російських структур, у 2017 році площа таких робіт перевищила 50 гектарів. На ділянках, де проходить Таврида, виявляють сотні археологічних об'єктів: скіфські кургани, античні поселення, середньовічні некрополі, фрагменти доріг і фортифікацій різних епох. Ці розкопки проводять російські наукові інституції, зокрема структури Російської академії наук та Державного ермітажу. Лише у публічних звітах йдеться про вилучення сотень тисяч археологічних знахідок. За сукупними оцінками, кількість артефактів, вивезених із Криму, може перевищувати 1 мільйон одиниць. Після формальної фіксації пам'яток більшість територій знищували фізично. Культурні шари зрізали важкою технікою, а ділянки заливали бетоном у межах будівництва дороги. Від цього будівництва Росія отримала подвійну вигоду. З одного боку, отримала зручну транспортну артерію, критично важливу для контролю над окупованим півостровом. З іншого, знищила історичний ландшафт Криму, стерши з поверхні землі сліди минулого, які не вписувалися у нову колоніальну реальність. Втім, траса Таврида була частиною ширшого інфраструктурного проєкту. Її центральним елементом був міст через Керченську протоку або Керченський міст, чи, як його називають самі окупанти, Кримський міст. Будівельні роботи розпочали у 2016 році, однак пік його зведення припадає саме на 2017. У серпні встановлюють автомобільну арку, у жовтні – залізничну. Міст разом із трасою Таврида утворює єдину логістичну систему. Вона забезпечує доставку вантажів, техніки та персоналу на півострів в обхід материкової частини України. Така схема зменшує залежність окупаційної влади від наземних маршрутів через Херсонську область і створює стабільний канал постачання для цивільних і військових потреб. Пізніше стане очевидним, що насамперед військових. Поява мосту посеред Керченської протоки впливає і на судноплавство в регіоні, адже висота арок близько 33 метрів над рівнем моря обмежує прохід великотонажних суден до українських портів Маріуполя та Бердянська. За заявами української влади, таким чином Росія порушила Конвенцію ООН по морському праву. Окрім того, встановила обмеження і на довжину суден, що могли проходити через протоку. Частина торговельного флоту втратила можливість заходити в Азовське море
що створило додаткові економічні труднощі для портової інфраструктури України. Паралельно навколо будівництва запроваджують режимні обмеження. Керченську протоку та прилеглі акваторії оголошують зоною підвищеної безпеки, перевіряють судна, обмежують навігацію та затримують цивільних під приводом забезпечення безпеки стратегічного об'єкта. Цьогоріч стає відомо про незаконне постачання до Криму газових турбін Siemens для будівництва Таврійської та Балаклавської теплоелектростанцій. Попри санкційні обмеження, обладнання доставляють на півострів через посередників. Цей випадок викликає міжнародний скандал. Розслідування показують, що турбіни формально продавалися для використання на території Росії поза межами окупованого Криму, однак після передачі їх переобладнали і перевезли на півострів, таким чином обійшовши санкційні обмеження. Судові спроби компанії Siemens повернути турбіни або зупинити їх використання не дали результату, а самі електростанції згодом ввели в експлуатацію. Водночас з будівництвом інфраструктурних об'єктів у 2017 році в Криму розпочинаються роботи на пам'ятках культурної спадщини. Однією з ключових таких пам'яток стає Ханський палац у Бахчисараї. Це єдина у світі збережена пам'ятка кримськотатарської палацової архітектури 16-18 століть. Роботи називали реставрацією. Проте фахівці з охорони культурної спадщини, а також представники кримськотатарської громади називають цей процес знищенням і фіксують серйозні порушення. Автентичну черепицю татарка знімають і замінюють сучасною заводською плиткою. У стіни вбудовують бетонні конструкції, які порушують історичну систему вентиляції. Після цього на будівлях з'являються тріщини. Українські та міжнародні експерти попереджають, що такі методи робіт не відповідають жодним реставраційним стандартам і ведуть до втрати автентичності пам'ятки. Палац, який з 2003-го внесено до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Палац, який пережив зміну імперії, землетруси, депортацію 44-го року і десятиліття занепаду, у 2017 році опиняється під загрозою втрати свого історичного вигляду не через час, а через втручання росіян. У 2017 році в Криму добігають завершення ключові судові процеси, які РФ взялась фабрикувати в попередні роки окупації. Саме ці справи поступово формують судову практику, яка визначає нові правила для публічної та політичної діяльності на півострові. 11 вересня 2017 року так званий Верховний суд Криму ухвалює вирок заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтему Чийгозу. Його засуджують до 8 років позбавлення волі за організацію масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року. Події, що відбулася ще до окупації півострова. За 2 тижні, 27 вересня 2017 року, вирок отримує інший заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров. Його засуджують до 2 років колонії поселення за публічні висловлювання щодо статусу Криму і територіальної цілісності України. А ще за місяць, 25 жовтня 2017 року, Ахтема Чийгоза та Ільмі Умєрова несподівано звільняють. Їх вивозять з Криму літаком спершу до Анкари, а згодом до Києва. Ми здесь, ми дома. Звільнення стало можливим завдяки міжнародним переговорам за участі Туреччини. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган публічно підтверджує свою роль у процесі, а українська сторона говорить про складні дипломатичні домовленості. Втім, жоден із 2 лідерів не отримує права повернутися до Криму. Вироки формально залишаються чинними, а звільнення фактично стає видворенням з рідного Криму. Саме так Кримськотатарський національний рух поступово позбавляють фізичної присутності на півострові.
Водночас переслідуванням надають більш масовий і системний характер. Ключовим інструментом стають кримінальні справи за обвинуваченням в участі в організації Хізбут Тахрір. Це ісламська політична партія, заборонена в Росії, але є легальною в Україні та більшості країн світу. В окупованому Криму саме цю статтю Кримінального кодексу РФ використовують як універсальний механізм тиску. Обшуки, затримання і арешти проходять переважно в домівках кримських татар, часто на світанку із залученням озброєних підрозділів ФСБ. Правозахисники і місцеві активісти звертали увагу, що такі рейди нерідко відбувалися саме по четвергах і настільки регулярно, що в кримськотатарському середовищі цей день почали називати «чорним четвергом». Така практика посилювала атмосферу постійного очікування обшуку і змушувала місцевих боятися ранку. Обвинувачення ґрунтуються на аудіозаписах релігійних розмов, експертизах лояльних до слідства фахівців та свідченнях так званих таємних свідків, особи яких не розкривають навіть у суді. Захист фактично позбавлений можливості перевірити докази або поставити під сумнів їхнє походження. Покарання за такими справами від 10 до 20 років позбавлення волі. Це створює нову реальність, участь у релігійному житті, приватні розмови або знайомство з уже заарештованими можуть стати підставою для кримінального переслідування. Ці справи насамперед спрямовані на залякування мусульманських громад. Далі Росія береться за переслідування й інших релігійних спільнот. У квітні Верховний суд Росії визнає релігійну організацію «Свідки Єгови» екстремістською. Це рішення автоматично порушується і на окупований Крим. Починаються обшуки, затримання та кримінальні справи проти вірян. Окупаційна влада посилює тиск і на тих, хто фіксує і публічно говорить про ці переслідування. У вересні 2017 року кримського журналіста Миколу Семену засуджують до 2,5 років умовно за публікацію статті, в якій він називає Крим окупованою територією України. Семена співпрацював із проєктом «Крим Реалії». Суд визнає його професійну діяльність посяганням на територіальну цілісність Російської Федерації. Цим рішенням окупаційна влада фактично закріплює нову норму. Журналістська робота навіть без закликів чи протестів може стати кримінальним злочином. Після цього вироку будь-яка співпраця кримчан з українськими або міжнародними медіа стає прямим ризиком. У цих умовах особливого значення набуває громадянська журналістика. Родичі затриманих, активісти і очевидці починають самостійно фільмувати обшуки, судові засідання, затримання, публікувати відео та текстові повідомлення в соціальних мережах. Саме ця форма документування цьогоріч та в усі наступні роки аж до нині стає головним джерелом інформації з Криму для зовнішнього світу. Водночас робить самих авторів уразливими. За стріми з обшуків і дописи в соцмережах людей затримують, штрафують і арештовують за адміністративними статтями. Посилення репресій, поступове зникнення незалежної інформації з Криму у 2017 році змінюють спосіб взаємодії кримського суспільства. У відповідь на обшуки, арешти та суди формується горизонтальна мережа взаємопідтримки, яка згодом отримує назву «Кримська солідарність». Вона об'єднує родичів, політв'язнів, адвокатів, активістів і громадянських журналістів. Їхня діяльність зосереджена на конкретних щоденних завданнях: фіксації обшуків, затримань і судових засідань, передачі інформації за межі півострова, підтримці сімей заарештованих. Коли людей позбавили можливості вільно говорити і відкрито підтримувати своїх, у Криму з'явився новий спосіб протесту – одиночний пікет. Людина виходила на вулицю одна, лише з плакатом у руках і кількома словами, які ще можна було сказати публічно. Такі пікети стають способом нагадати про політичних в'язнів і судові переслідування. Проте й цей формат дуже швидко опиняється під контролем силовиків. Учасників затримують, штрафують,
а інколи заарештовують незалежно від віку чи стану здоров'я. Так, у серпні в Ахмеджіті, нині Сімферополі, під час одиночного пікету затримують 76-річного Сервера Караметова, активіста з хворобою Паркінсона. Жорстко затримують та силоміць заштовхують до автозаку. Згодом суд призначає йому адміністративний арешт і штраф. Загалом на такі протести вийшли понад сотня людей. Всі отримали штрафи. Рішення окупаційні суди ухвалюють швидко і формально, не розглядаючи ані обставини, ані аргументи захисту. Та й цього разу самоорганізація кримців вразила. Суми штрафів сягали кількох, а подекуди й десятків тисяч рублів. Відповіддю стала ініціатива, яку згодом назвуть Кримським марафоном. Штрафи оплачували монетами по 10 рублів. Гроші, зібрані громадою, приносили до банків і казначейств у відрах, пакетах і мішках. Це були тисячі монет, зібраних із рук у руки, від знайомих, сусідів, родичів, політв'язнів, випадкових людей. Окупаційні структури змушені були приймати і перераховувати ці монети вручну, витрачаючи на це години. Поступово навколо таких дій формується ширша мережа солідарності кримської. З часом вона стає помітною не лише для жителів Криму, а й для силових структур, адже є ключовим каналом комунікації між Кримом і зовнішнім світом. Стає колискою громадянської журналістики в окупації. Окремою трагічною сторінкою 2017 року стала історія Віджея Кашка. 23 листопада в Сімферополі російські силовики затримали кримськотатарських активістів у межах так званої справи про вимагання. Серед затриманих Бекір Дегерменджі, Асан Чапух, Кязім Аметов, Руслан Трубач та Курцеїт Абдулаєв. Останнього відпустили того ж дня. Під час затримання Віджея Кашка стало зле. Допомогу надали невчасно, тож жінка померла в кареті швидкої. Її загибель викликає шок у кримськотатарській спільноті та за межами Криму. Російські слідчі органи ж не визнали провини силовиків. Жоден з причетних до затримання не поніс відповідальності. Саму ж справу про вимагання розглядали ще роками, тримали літніх чоловіків за ґратами попри стан здоров'я. В результаті, після років за ґратами, вони отримали умовні строки. – 19 квітня Міжнародний суд ООН у Гаазі ухвалює проміжне рішення у справі Україна проти Російської Федерації. Йдеться про позов України щодо порушення Росією двох міжнародних конвенцій – про заборону фінансування тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. У частині, що стосується окупованого Криму, суд зобов'язує Росію виконати два ключові пункти. Утриматися від обмеження діяльності представницьких органів кримськотатарського народу, зокрема Меджлісу, та забезпечити можливість отримання освіти українською мовою. І хоч рішення не є фінальним у справі, однак ним вперше міжнародний судовий орган фіксує, що дії Росії в Криму можуть містити ознаки дискримінації корінного народу. Росія це рішення демонстративно ігнорує. Однак це закріплює в міжнародних документах статус окупації Криму. У грудні Генеральна асамблея ООН ухвалює чергову резолюцію щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. У документі Росію вкотре називають державою-окупантом, а Крим – тимчасово окупованою територією України. У 2017 році правозахисники й аналітики фіксують прискорене заміщення населення на півострові. До Криму масово переїжджають російські військовослужбовці, співробітники силових структур, чиновники та військові пенсіонери з родинами. Для них тут створюють робочі місця, житло й умови служби. За даними російської статистики, лише за перші роки окупації населення Криму офіційно збільшилось більш ніж на 200 тисяч осіб. Втім, ці дані не враховують триваючий відтік місцевих мешканців.
Адже для них процеси цих років мали інший вигляд. Хтось втрачає роботу після перереєстрації установ і підприємств, хтось закриває бізнес, хтось після обшуків і допитів перестає бачити безпечне майбутнє для своєї родини. Через страх, втому, відчуття безвиході та небажання жити під Росією частина людей їде з Криму. А РФ вже вибудовує свою військову інфраструктуру в Криму з новими людьми під нові цілі. У лютому 2017 року Росія офіційно формує в Криму 22-й армійський корпус берегових військ Чорноморського флоту. Його штаб розміщують у Сімферополі. Підрозділи проходять навчання на кримських полігонах. Навесні Державна прикордонна служба України публічно звертає увагу на характер озброєння і військової активності в Криму. За оцінками прикордонників, розміщені там сили мають ознаки не лише оборонного, а й наступального характеру. До цього додається ще один вимір – примусова інтеграція кримчан у російську військову систему. Мешканців окупованого Криму починають призивати на строкову службу до Збройних сил РФ за направленням за межі півострова. Правозахисники наголошують, це є порушенням міжнародного гуманітарного права, але на практиці цей механізм працює безперешкодно. А для дітей, які тоді ще пам'ятають часи до окупації, беруться насаджувати російські форми патріотизму. Так, у Криму активно розгортається рух «Юнармія». Спершу як добровільний і виховний, але досить швидко він стає частиною шкільного та позашкільного життя. Дітей залучають через школи, гуртки, урочисті лінійки і патріотичні заходи. Вони беруть участь у маршах, складають присяги, їздять на військові полігони, зустрічаються з військовими. Військова форма, символіка, дисципліна і відповідна лексика поступово входять у повсякденність. За даними російських офіційних структур, уже в перші роки до руху в Криму залучають тисячі школярів. 2017 рік у Криму стає моментом остаточного закріплення окупації. Вона більше не виглядає тимчасовою чи перехідною. Вона вбудовується в простір через дороги, мости і військові корпуси, у життя через суди, обшуки і вироки, у майбутнє через школи, дітей і нову ідеологію. Та разом із репресіями формується і відповідь суспільства – горизонтальна, тиха, але стійка. У 2017-му стає зрозуміло – простіше не буде. Крим дедалі глибше втягують у російський військовий і політичний проєкт. Ви дивились «Хроніки окупації». 2017 рік. Історія окупації триває. Побачимось у наступному епізоді.